Я же прильоти, вот прильоти. В общем, опасно. Так звучить Нікополь. Хтось їде в автівці, хтось йде містом, і все довкола здригається від вибухів. От я йду, і мені страшно, да, тому що в будь-який момент, ви ж самі розумієте, ніхто не знає, коли воно прилетить. Страшно, от ребенок виходить, прильоти, дзвоним, щоб дитя вернулось. Російські загарбники тероризують Нікополь і вдень, і вночі. Біля п'ятиповерхівки на асфальті квіти. Кілька днів тому тут загинула жінка від уламків ворожого снаряду. Вона до своєї квартири не дійшла буквально декілька кроків. Жінка лежала, да, в красній курточці. Ми живемо, все, стара частина, кожен день десь щось упало, там, ну, дай Бог, що не на голову, і слава Богу. Дуже жалко цю жінку, що погибла, і людей остальних. Страшно, страшно. Чим сволочі, сволочі. Нікополь весь пошматований, на кожному кроці незагоєна рана. Вікна забиті фанерою, місцями обгорілі балкони. Місцеві кажуть, бояться зайвий раз виходити на вулицю, бо застати обстріл можуть будь-якої миті. І вже на слух розрізняють ворожі залпи. А у мене жінка розбирається вже. О, це гаубиця. Там калібр 150 или там 120, какой я сам не военный, не разбираюсь. Вот. Это там, это наши, говорит, это по нам. Гатить ворог, кажуть місцеві, переважно зі ствольної артилерії та дронів. Пан Петро вже вдруге постраждав від росіян. Ворожий удар знищив його магазин. Все згоріло, все, що було в магазині, все згоріло. А ви збитки рахували, скільки... Щоб я нервничав і не спав, що мені нарахувати. Дуже великі збитки, щоб вони здохли. З початку Великої війни росіяни в Нікополі пошкодили понад 6 сотень багатоповерхівок, потрощили більш ніж 3 тисячі приватних будинків, поранили 281 людину, 60 вбили. Мета у них одна – це терор прибережних територій, терор мирного населення. Що стосується зброї, яку вони застосовують, це залишається ствольна артилерія, калібр 152 мм, 152 мм. 122 зараз застосовується рідко, бо в них не вистачає дальності на те, щоб це зробити. По берегу вони інколи, такі дикі бригади, прибігають 120-мм мінометами, роблять декілька пострілів і тікають. Таке є. Вони практикують пікапи, вони практикують якісь скриті розвернення позицій. Це все відслідковується і за можливості знищується. Та навіть попри постійний терор, місцеві виїжджати не поспішають. Страшно виїжджати куди-то, оставляти все. На кого? Ні, на кого ставити. У нас животні, у нас собаки, і, ну, коти, ладно, ну, собаки у нас, ми їх не можемо бросити. Це, як говориться, домашні наші члени сім'ї. Ольга Влучко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».